Основними постачальниками теплопостачання у нас є два підприємства: комунальне підприємство «Сміла Комунтеплоенерго» та «Сміла Енергопромтранс». По комунальному підприємству «Сміла Комунтеплоенерго» за весь опалювальний сезон було 7 аварійних ситуацій, яке підприємство усувало на протязі там 1-2, максимум 3 діб. Щодо оплати за газ та там функціонування підприємства в військовий період. До моменту введення воєнного стану підприємство здійснювало платежі за газ згідно підписаних договорів, але, на жаль, за березень, за квітень з'явилася велика заборгованість в розмірі 11 мільйонів за спожитий природний газ. Тобто підприємство розпочало опалювальний період з переплатою 8 мільйонів, за весь опалювальний період сплатило 46 мільйонів, а використало на 66 мільйонів. Заборгованість 11 842 тисячі. Також згідно поданих щомісячних звітів, різниця в тарифах за цей опалювальний період у зв'язку з непідняттям в цьому сезоні становить по комунальному підприємству 7 мільйонів. На даний момент комунальне підприємство готується до опалювального періоду наступного 22-23 рік. Щодо ТОВ «Сміленерпромтранс», за весь період було 32 аварійні ситуації, 14 із яких на мережах підприємства та 18 на мережах споживачів, це ОСББ або юридичні особи. За відповідний сезон було 4 звернення від споживачів за погану якість теплопостачання. Всі заяви були розглянуті підприємством, підтверджено стало тільки 2, де була причина порушення гідравлічного режиму. І опалювальний сезон в місті Сміла в основній масі завершився 6 квітня 2022 року.